фронтовий драйв. Ми зустрічали російську техніку вже біля Куп'янська. Перший же день дали бій. До самого бою ми всі не вірили, що почалась війна, повномасштабне вторгнення. Дуже багато було емоцій, дуже багато було вражень. Шукали противника, щоб далі знищувати. Противник йшов вперед, він переважав нас, звісно, в кількості техніки. Ну, давали добру відсіч. Стуна показала себе дуже добре, так же само, як і Джевелін, і Енлав. Перших два дні було саме найважче. І все, більше ні. Всім привіт, всі не безпокойтеся. Військовослужбовці, територіальна оборона, всі боронять Україну, захищають, будуть відбивати територію України, свою. Все буде добре і все буде Україна. Аеророзвідка. Як раніше було, це мала людина своїми ножками запустити під їхні позиції. Потім встановити якийсь зв'язок і коригувати роботу інших, да? Тобто там артилерії, можливо, виходи, напади. Зараз це стало трохи легше, тобто вже не потрібно до них підповзати, але з тими засобами, які ми маємо, ми все рівно виходимо на лінію зіткнення. Це або чисто сіра зона, або безпосередня лінія, куди прилітає. Тобто якраз туди, там, де ми відлітали, ми втекли, вони все це засікають і потім туди прилітає. Оце безпосередньо те, чим ми займаємося. Тобто тихо зайти і бистренько вийти, поки не прилетіло. Це дистанція. То, що розказував Андрій, то є засоби, які дозволяють знаходитися глибоко в тилу. І це все береже життя. Тобто це вже береже життя, що людині не потрібно лізти на позиції суперника, да, для того, щоб коригувати. Тому що зв'язок ложиться. Ми також втрачаємо пташки, але це не життя. Це могла людина піти і її втратили, а ми втратили пташку, так? Ну, всі люди залишились цілими. Це дуже важливо для розуміння, що саме головне на війні – це все-таки, ну, люди. У нас будуть пташки, арта нам потрібна, і ми їх відпрацюємо. Ми вже їх відпрацьовуємо, щоб там телебачення не розказувало. Ох, вони тут вигрібають. І ми готові далі йти, тому що нам потрібна перемога, ми за нею будемо гризти все і виконувати будь-які завдання тут до кінця. Ангели добра. Слава Україні! Героям слава! 24 лютого – це був шок для народу України, тому що все було зроблено зненацька, так робили тільки фашисти. 20 березня ми вже всі були на роботі, тому що були спрацювання систем. І ми прийняли таке рішення, що коли ми заробляємо, ми починаємо допомагати. Якщо сьогодні буде погано хлопцям на сході, завтра буде погано всім. Це і форма, це і військові берці, і це і амуніція, засоби первинної допомоги. Наша допомога, вона є конкретною, ціленаправленою. І бійці, які отримують нашу допомогу, вони будуть задоволені. Сьогодні ми відправляємо чергову допомогу, специфічну допомогу. Вони самі побачать. Слава Україні і героям слава! Культурний фронт. Вся країна вам дякує, і я особисто від себе хочу, ну, не знаю, наскільки можу, ніколи не вклоняюсь перед таким, але перед вами хочу так от вклонитися, тому що це того варто, це щиро. Я бачу, що відбувається, горить все. Ми сьогодні знаходимося тут, на сході, на Донбасі, і це сотий ювілейний виступ в рамках наших поїздок до Збройних сил, до Нацгвардії, до всіх бійців, які захищають Україну. Я в обличчі цих хлопців, дівчат, братів і сестер дякую всім, хто сьогодні зі зброєю в руках захищає нас. Ми всі разом, Україна єдина. Ми переможемо. Слава Україні! Героям!